ласкаво спаслать Духа Святого на гэтых усиновлених дзяцей своих, ужо одроджених у хрості до вічного життя, щоб Він умацував їх своїми щодрими дарами, а своїм намащенням учинив подобними до Христа, Сина Божого. Усемогутний Боже, Отець нашого Пана Ісуса Христа, Ти одразив гэтых слугов Твоих водою и Духом Святым, вызволяющий их от греху, спошли на их Паня Святого Духа Сутешителя, дай им Духа мудрости и розум, Духа рады и мужности, Духа умелости и побожности, наполни их Духом Твоим боящим, раз Христа, Пана нашего. Молимся за присутного всех от нас, księdza архиепископа Тадеуша, как освященный Святом Духа Святого, наближал жить до Бога. Усе кветки землі з'являються слідом пригожості, яку створив Бог, символ життя. Святое Писание. Неведение Святого Писания есть неведение Христа. Жадаем добывать Его силу и мудрость доходного и шляхетного життя. Палаюча свічка – символ світла і любові. Вона з'являється образом готовності, як щось не освячить, що приналежить Христу і Кресту. Вода. Вона підтримує життя і служить для очищення. Просим, как разгадую воду, очистились наши души, как мы открылись для принятия даров от Бога. Хлеб и вино. Яны, подчас святой души, станут телом и кровью Христа. Жадаем от чистого сердца с радостью принять Пана Иисуса в святой коммунии, иметь Его в нашем сердце, разгубность и
властиве християнське життя в нашій повсякденності, як воно було пригожим і світлим. Oto Ty dobrowolnie wybrał się na mękę wziąty i dzięki Tobie składając sława i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za Was będzie wydane. Pragnę wyróżnić miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, obecności z Dziewicą Marią, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Jerzym i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusie, Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, przebaczy Ci chwała przez wszystkie wieki wieków. Wasza Ekscelencja, Szanowny Ksiądz Arcybiskup Tadeusz, pragnę sklać słowo podzięki. Wielkie dziękuję za pasterskie służenie w dzisiejszym dniu naszej parafii, za udzielenie sakramentu bierzmowania naszej młodzi i dorosłych. Życzę Wam niespościeganego żaru i mocy ducha w ciężkim służeniu biskupiów, a tak samo realizację всіх задум і планів. Жадаємо, щоб життя księdza arcybiskupa було для всіх нас живим голосом Євангелія, щоб було красомовним свідченням вдяченства Бога, свідчення любові. Нехай найсвятейше Діва Марія окружає księdza arcybiskupa матчиною любов'ю і клопотом, так само випрошує у Сина Божого всякою ласку і сили необхідної в об'ясненні Слова Божого. Нехай добрий Бог завжди вам благословить. Подяка так само всім святерам, прибылым на сьогоднішню нашу урочистость на чолі з księdzом нашим деканом, księdzом каноніком Józefом і всіми святерами, як з деканата, так і споза деканата, гостям прибылим. Дякую всім, хто працював не один день тут при костюлі і в костюлі.
пригожував святиню на сьогоднішній Весь честь. присутний люд вам шлє своє признання. Про вашу ласку милі тут, сакрамент вижмування. Нашу пошану і любов от усей душі складаємо. Навідати наш костьол і знов сердечно запрошаємо.